Понад 1 000 000 гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Так, це дійсно прямий спеціальний ефір. Шановна аудиторія, дві щонайменше великих теми обговорюємо впродовж найближчої години. Росіяни окупували Іллінку та увійшли до Куп'янська. Деталі ви щойно від Катерини Подольської чули. Ми це все обговоримо з військовим експертом за коротку мить. Ну, а говоримо про це, посилаючись на дані мапи Deep State. Ну, і за 25 хвилин ще одна тема. В Раді заперечують можливість президентських виборів весною 2025 року. Про це інформують джерела НВ у парламенті. Про цей політичний рельєф говоримо, як я вже сказав, за 25 хвилин. Далі моїм співрозмовником буде Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Мої вітання, доброго дня. Доброго дня. Ось ця інформація про Куп'янськ, про те, що росіянам таки вдається десь там на околицях, але в цьому місці вже опинитися. Наскільки вона є небезпечною в перспективі, звичайно, та для українського війська? Ну і розуміємо, що Куп'янськ тут просто на мапу можна подивитися і усвідомити, що це є такий логістичний, певною мірою, хаб, вузол, так його ще можна назвати. Чим є Куп'янськ для українського війська наразі? Ну, так, да, там Куп'янськ, вузловиця, залізниця. Ну, те, що інформація, що вони зайшли до Куп'янська, так, є, була така інформація, там вони на МТЛБ заїхали, декілька броньованих машин, але вони були, заїхали, їх там розбили, вже безпосередньо в околицях міста, і там, ну, була інформація, що десь там 150 росіян розбіглися з зруйнованих машин, і десь там вони по хатах перед містом вже починають ховатися. Тому казати про те, що ведуться бої безпосередньо, це трошечки фарби згущати не треба. То спробувала штурмова група, спробувала зайти, і була розбита, відбита, і зараз там ситуація, ну, така сама була, як була до цього штурму. Тому суттєвих змін там не відбулося. Якщо говорити в цілому про активність росіян по всій лінії фронту, ясно, вона відрізняється в залежності від відтинку, але чи можна зараз зробити висновок, що фактично вони, там, передвіщаючи якісь перемовини, які можуть бути, передвіщаючи певні політичні зміни в Сполучених Штатах Америки, це зараз не наша тема, ми говоримо про військову складову, але якраз таки передрікаючи ось ці всі моменти, намагаються якнайбільше урвати наразі і звідси ця активізація. Ну, активізація, ви знаєте, я думаю, що це таке припущення, яке, ну, воно може бути, воно може мати якесь підґрунтя, яке незрозуміло, воно має підґрунтя, але про це багато хто каже, що вирішили, що обов'язково будуть перемовини, вирішили, що обов'язково перемовини будуть вимагати від нас залишитись на тих позиціях, які зараз, де зараз проходить лінія фронту, створити там сіру зону, тобто розповідають про плани, які ніхто не бачив, і які ніхто офіційно не оприлюднював. Я маю на увазі з боку нової влади Сполучених Штатів, ну, нової влади, з боку Трампа і людей. Новообрана, які, скажімо так. Новообрану владу. Тому це припущення. І десь хтось з високопосадовців розповів, ну, мені цікаво, хто там у Трампа, високопосадовець, який інформація, яка має бути таємна, розповідає. Ну, щось мені здається, що це, швидше за все, людина, яка каже, що вона розповіла і каже, що вона дотична до того, якоїсь секретної інформації, то вона не дотична. Бо вирахувати, хто злив справжню секретну інформацію, не важко, тому що є обмежене коло людей, які до неї допущені. Якщо вона виходить дійсно, слухайте, ну давайте, ну ми як, ну давайте по-дорослому дивитися. От є 5 людей, які знають секрети. Там не може, якщо інформацію знає 105 людей, то ця інформація вже не секретна. Можна хоч хвилі 17-18 придивитися, що там хто казав. Тому дійсно, насправді, секретна інформація обмежена коло. І тому, якщо вона витікла, то можна розібратися, де хто мог це зробити і відслідкувати всі дії на сучасну технологію, хто це зробив. Тому оці штучки, вони, ну, це якось, ну, в минулому сторіччі, може, наприкінці, воно працювало. Неназване джерело, яке близьке до, наскільки близьке, стоїть поруч десь, це близьке прибиральник, наприклад. Чи продавець шаурми теж близько там, де стоїть біля Білого дому, продає. Ну, то що значить близько? Тому ця інформація, мені здається, вона притягнута за вухо, що
буде саме таким чином відбуватися, і що вони, росіяни, знають про те, що буде такі домовленості, тому хочуть як можна більше загарбати. Тоді питання, зустрічне питання для людей, які так впевнено про це розповідають. Скажіть, будь ласка, а коли ви почали наступальні дії в квітні-травні цього року, по всій території, по Покровський напрямок, Вугледарський напрямок, у них які були плани? А коли вони почали 24.02.22 наступальні дії, теж були плани, очікуючи через 3 роки майбутні перемовини, щоб захопити як можна більше території? У них були плани дуже прості: захопити нашу країну, знищити нашу країну, примусити нас існувати як держава, щоб ми залишились тільки фольклорно. От вони, в які в них були плани, і вони не змінилися. І цю наступальну операцію, яка зараз вже підходить до завершення, сподіваємось, вони готували з кінця минулого року, декілька місяців, майже півроку, почали навесні цього року. І вони і до цього намагалися робити штурмові дії, намагалися як можна більше території захопити. А от вже в листопаді місяці з'ясували, що вони це хочуть зробити, тому що будуть перемовини, щоб захопити як можна більше територій. Тобто ті люди, які так стверджують, ви хочете сказати, що в них плани змінилися? Тобто в них були інші плани в травень-квітень цього року? А які були тоді плани, якщо вони змінилися? Бо вони ж навряд чи це почали робити в квітні для того, щоб, очікуючи, що переможе Трамп, і очікуючи, що буде саме такі домовленості, очікуючи, що зупинимося по лінії зіткнення, хочуть як можна більше шматувати. Ну, знаєте, це настільки залого притягнуто, настільки це по-дитячому виглядає, але комусь цікаво в конспірологію гратися, давайте гратися далі. Мені здається, що вам краще такі питання з якимось дійсно фаховим політологом, людина, яка розуміється на політичних рухах, щоб ця людина була, або дві людини, військова і політолог, які, ці фантазії якось... Тому я і сказав про відділення цієї тематики, точніше розділення на дві, коли є політичний аспект і перезавантаження влади. Наступний ваш гость, я думаю, що він, може, навіть... Зараз вже слухає ваш ефір, може він додасть щось. Вже готується. Це виглядає настільки фантастично виглядає. Тобто, це може бути. Таке може бути, що вони дійсно щось таке хочуть, але, якщо дайте мені пару хвилин, зараз давайте спробуємо таке нафантазуємо разом з вами. Давайте, що... Пару хвилин на фантазії у нас точно не буде, пане Гетьман, та поговоримо про заяви. Напередодні така заява з'явилася від очільника військового комітету НАТО Роба Бауера. Він говорить, що якби західних лідерів не сковував у рішеннях ризик застосування Росією ядерної зброї, вони би пішли і на, зокрема, залучення власних військ, аби допомогти Україні у війні. Не буду говорити, де, за яких умов про це було сказано, але той факт, що про це говорить очільник військового комітету Північно-Атлантичного альянсу. Як це відіб'ється? Бо мені видається, що це буде відбуватися не тільки на Україні, але в цілому на безпеці у світі. Тому що це фактично визнання того, що сценарій був би інший, якби росіяни не мали ядерної зброї. І кожна країна, яка тої ядерної зброї не має наразі, включно і передовсім з Україною, починає моделювати собі сценарій, а що було би, якби така зброя була? Ми підійшли до того, тут є два варіанти, по великому рахунку. Якщо країна, яка має ядерну зброю, може робити, що заманеться, і ніхто не буде щіпляти, тому що в неї ж ядерна зброя, то тоді є декілька, тільки два варіанти по великому рахунку. Або зруйнувати країну, яка має ядерну зброю і лякає весь світ, що може її застосувати, або щоб інша країна теж мала ядерну зброю. Тому це ядерне роззброєння, про яке, яким дуже пишалися там договори, що Брежнєв під 70-ті, 80-ті роки, що це дуже добре, це зменшує напругу в світі, як з'ясувалося, не зменшує, а збільшило. Тобто ми віддали ядерну зброю, ми не стали більш миру в світі більше не стало. В світі стало більше війн. Тому цілком можливо, що нам треба буде повертати ядерну зброю, тому що ті гарантії Будапештським меморандумом, коли ми віддали 4-й світ арсенал ядерної зброї, що ми віддали Російській Федерації, що взагалі. А чого ми, мені, знаєте, два слова в бік.
Треба було віддати ядерну зброю, тому що в нас не було кодів запуску. Ну, куди хір? Бог з ним, так, з так. Кодами запуску. У нас були ядерні, були збагачені уран. Треба було виняти цей уран і вже не передати Росії, а продати. Ну, тим самим Сполученим Штатам, наприклад. Ви знаєте, скільки грошей в нас було? Вони досі би отримали б ще... Ну, так не сталося. Так не сталося. Да, не сталося. Я тому що якщо віддача ядерної зброї нам і гарантії папер, це лише папер, паперець, не дали нам не спокій і можливість будувати, розвиватися в країні, а дали нам повномасштабну війну, то значить, і далі нам припочнуть розповідати, що ми дамо ще гарантії. То ви нам вже дали гарантії. Вони не спрацювали, бо там щось неправильно було написано юридично. Ви нам дадете правильні гарантії. Ну і коли Росія почне далі посилювати тиск на нашу країну, там атакувати, може, там на Сумщині, чи на Харківщині, чи на Запоріжжі, ми ще їм папер покажемо, скажемо, а у нас гарантії є. А ну-ка, стоп. Що це мені здається, що ці гарантії якось Росії з посмішкою можуть бути зустріні. Тому мені здається, що є два шляха. Про це казав, до речі, президент Зеленський. Він сказав це дуже обережно. Але він має обов'язок казати це обережно. А ми не маємо такого обов'язку. Він сказав два шляха. Або в НАТО. А що значить НАТО? Це не просто, що ми написали, в нас тепер є НАТО, назва, що у нас ми члени Альянсу. Це означає, що всі країни, члени Альянсу, мають нас в цій війні підтримати військами, а не словами. Якщо ви проти цього, то тоді ми повертаємо собі ядерну зброю. Вибачте, подобається вам це чи ні. А як нам? Тобто ви нас обіцяли захищати, ми віддали ядерну зброю, на нас напали, ви нас не захищаєте, щось нам починаєте розповідати, ну давайте по-простому. Щось нам не розповідаєте, що ми ще 10 паперів напишемо. Ми кажемо, ну папери якось не працюють, нас знищують. Ми повернемо собі ядерну зброю як гарантія безпеки. Ні, так робити не можна, бо нам це не подобається. Ну, ви знаєте, що напередодні з'явилися навіть припущення. Видання The Times про це писало, посилалося на джерело в Міноборони України про те, що навіть за кілька місяців Україна в стані розробити елементарну ядерну бомбу. Тут, знаєте, постає питання, яким чином, не лише про Україну, мені здається, тут треба говорити, але в цілому, от який є принцип, давайте це аудиторії пояснимо, для того, щоб ствердно відповісти собі, що та чи інша країна має ядерну зброю. Ну, бо сказати про те, що ти маєш ядерну зброю і мати її, це часто можуть бути різні речі, чи є якийсь, ну я не знаю, алгоритм верифікації, доказів, ну бо ніхто не відкриває, значить, комору і не показує. От вона, дивіться, ось тут вона лежить і ось так виглядає. Ну так ж не є, правда? Так, ні, є. Ну, є країни, які навпаки кажуть, що в нас ядерної зброї немає, якщо треба, ми будемо використовувати, я маю на увазі Ізраїль. Щоб маємо чи не маємо, ну, ви знаєте, тут є певні можливості досліджувати, є ця зброя чи ні, бо для того, щоб її зробити, треба просто збагачувати уран, робити його. У нас є уранорудники, нам не треба нічого купляти, у нас все своє, у нас все є. Для того, щоб зробити з урану вироби збагачений уран, який, тобто, щось, що може щось, де відбудеться ланцюгова реакція, ну, уран чи плутоній, і воно вибухне, то для цього треба, ну, певні технології, там не технології, певні потужності, там нічого такого вкрай технологічного немає. У нас не треба, там у нас все це є. Ми можемо збагачувати уран, єдине, що це великі енергетичні затрати. Тобто там багато треба енергетики, скажімо так, щоб це зробити. Це доволі коштовна річ. Але в нас ми можемо це робити. Нам не треба, знаєте, там якісь технології, там кажуть про якісь країни третього світу, що там вони хочуть отримати технології розробки. У нас все це є. Слухайте, у нас на проспекті Нуків в Києві є інститут ядерних досліджень. Ну, повірте на слово, там люди чудово розуміють, що це один із інститутів, тільки такий, що відомий, там, це не якась військова таємниця, пройти попросту інститут фізики, інститут полупровідникових, інститут фізичної хімії, інститут хімії, там все дуже добре, наприклад, там досі працюють фахівці на ентузіазмі. Бо з тими заробітними платами, з цими платами праці людей, це тільки треба бути патріотами своєї справи. Справжньому любити науку, щоб на громадських майже засадах цим займатися. Ну, це окрема розмова, що у нас так погано фінансувалося науку. От отримав. Зато, да.
інше добре фінансувалося. Ці люди і ті умови. Слухайте, я учився в радіофізичному факультеті, у нас є атомно-ядерний практикум. Повірте на слово, ми здавали там лабораторні роботи, як там, в тому числі з елементами, скажімо, радіоактивними, в тому числі. Ну, якщо говорити про реакцію, можливо, на подібного роду дослідження, от ви, починаючи відповідь, ви згадували про цю обережність президента, і він має обов'язок за своїм статусом, комунікуючи назовні, тобто до наших партнерів за кордоном, говорити про це от саме таким чином. Ну, тобто, зважено і... Це обов'язки. Ми з вами, ми можемо, люди, які... Ну, це є аналітична розмова, звичайно, ми не обтяжені з вами посадою. Так, ми не обтяжені, це дуже, це знаєте, це інколи, як з'ясовується, це дуже добре, а не там не навпаки. Тому президент, на жаль, йому він хотів, я впевнений, що він людина емоційна, наскільки ми бачимо, інколи там як він спілкується, йому хотілося б це сказати по-іншому, але, на жаль, немає права. Ми маємо право це казати. Нам тому давайте резюмуючи, скажемо просто, у нас нема проблем, і тут повністю можна погодитися з цим журналом, там чи хто там писав, що два місяці нам не так до роки. Два місяці нам вистачить, щоб створити хоча б якусь. Ну, що значить хоча б якусь? Ну, бомба є бомба. Ну, господи, 2-3 кілограми, це там 900 грамів, якщо не помиляюсь, критична маса чистого урану, і це вже реакція... Ну, це вже технічні характеристики, я думаю, ті люди, які на цьому знаються, вони точно знають, як би це могло виглядати, хоча, звичайно, ми про це говоримо як про крайню міру, про вимушену міру. Ми говоримо про це як про можливості, я просто до того, що... Ну, я дві освіти, військовий, і я фізик за освітою, ну, повірте, я працював на тому проспекті науки колись в аспірантурі, колись навчався. Тобто я знаю, які там грамотні люди, і знаю, що там є. І знаю, які є в інших місцях. Ми їздили ж там, ми ж спілкуємося. Ну, ще раз, це не є для нашої науки, для нашого виробництва, це не є проблемою. За два місяці ми можемо створити не одну, а декілька бомб. Десяток бомб ми можемо створити. Я, до речі, чому згадував про ось цю обережність Володимира Зеленського? Тому що тут треба розуміти і, можливо, навіть прораховувати, прогнозувати реакцію тих, хто надає нам зброю. Так? І є таке припущення, розумієте, що раптом, якби до цього кроку дійшло ще раз, цей крок є... крайнім заходом, і про нього зараз не говорять ось так напряму офіційно. Та? Але якби до такого кроку дійшло, ну то якою могла би бути реакція тих, від кого ми залежимо з точки зору озброєння? Ми не шантажуємо нікого тим. Ми просто кажемо, що в нас немає іншого виходу. Якщо от та зброя, яку нам постачають, ну, звісно, це дуже великий плюс. Ну, але от ці гальмас наданням нам дозволу атакувати військовий об'єкт на території Російської Федерації, багато чого іншого. Ми тримаємося з останніх сил. І якщо далі ворог попре, якщо він долучить ще північних корейців велику кількість, і ще іранців, нам не вдасться його втримати в інший спосіб. Або заводьте ваші війська, допомагайте нам захищати всю Європу, а не тільки нашу країну. Або якщо ви цього не хочете робити, у вас якісь знову розмови про папери, ну, тоді ми ядерну зброю, звісно, ми будемо повертати. Яка буде реакція? Я думаю, що вона буде вкрай негативна реакція у наших партнерів. Але, ну, давайте тоді якось сідати і не з тими самими партнерами, може, на горизонтальних рівнях, може, не тільки на рівнях, ну, скажімо, на рівні президента чи офісу президента, а на інших, просто щоб військово спілкувалися от з американськими, з європейськими військовими. От давайте сядемо. От я би сів з якимось там, не знаю, сержантом, майором, полковником. От що нам робити? От давай, розкажи. От ми не можемо. Вони сильніші за нас, поки кількість не сильніша. Нам нічого не дають, ні дозволів, ні зброї в необхідній кількості, ні людей. Як нам захищатися? Розкажи. Відповідь є. Я не знаю, чи вона влаштує вас, але тут я буду посилатися на державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Він говорить про те, що НАТО надасть військову допомогу Україні в такому масштабі, аби ЗСУ були готові продовжити бойові дії у 2025 році. Це, по суті, є відповідь на ваше запитання. Блінкен людина дуже така, на момент,
Нам цікаво слухати те, що він розповідає, те, як він себе поводить. Це людина, ну, знаєте, такою, як, я не знаю, як це буду рідною мовою, до мозга костей дипломат. Тобто він дуже фахова людина, дуже розумна. І до його слова, до його слів, мені здається, варто прислухатися. Знаєте, якщо б можна було обирати, хто хотів бачити президента Сполучених Штатів, я би за нього якраз би проголосував за Блінкена, тому що це, мені здається, це найбільш фахова людина зі всього там політикума, який ми бачимо, ну, принаймні, назовні. Ну, але в його словах якраз мені видається і криється от той підхід, який ми наразі бачимо, і повстає питання, чи він зміниться. Та? Тобто, про що він сказав? Що фактично це буде озброєння на тому рівні, аби продовжувати бойові дії Україні, маю на увазі. Та? Нічого про те, що цього озброєння буде стільки, аби це дозволило виграти війну, от таких дефініцій ми не чуємо ані від Блінкена, ані від інших впливових осіб. Ну, тут вже втручається велика політика. Я думаю, що наступний співрозмовник про це обов'язково порозмовляє. Не хочуть, як ми розуміємо, наш західний світ зруйнувати Росію повністю, бо вони бояться, що от та велика кількість ядерної зброї і 140 мільйонів людей, якщо цю країну просто зруйнувати, її армію, і її військово-промисловий комплекс, то почнеться Погачовщина у них. Тобто, і хто куди ще там буде розтворити з ядерною зброєю, спрогнозувати майже неможливо. Тому вони цього бояться. Тобто, вони не хочуть, щоб програла Україна, але розбити просто на полі бою Російську Федерацію, знищити і військово-промисловий комплекс армії, вони теж не хочуть. Тобто, тут, а як, а нам, а що нам робити? Ну, це питання, знаєте, тут же мої знання як військового там аналітика закінчується, тут треба політичне розуміння, в мене такого. Ну так, це політичний аспект, те, про що ви почали говорити, то повернімося до слів Роба Бауера, власне, ось цього очільника військового комітету НАТО, бо він говорив не лише про ядерну зброю, але й про те, що тепер, коли вже Україна має все, тобто весь спектр зброї аж до F-16, ну то логічно ставити запитання про те, чому рішення такі ухвалювалися так довго. І тут він теж, якби, нав'язує до цієї нерішучості через непрогнозованість дій Росії. Тобто думали, що це може бути щось, там, не знаю, з використанням ядерної зброї, а цього не сталося. Чи це буде наукою? От таке питання у нас на фінал, буквально там 2 хвилини. О, ви знаєте, мені важко, тим більше, що я половину питання не почув, бо тільки що пропав зв'язок. Ви можете дуже швидко... Ще раз, так, Роб Бауер, про якого я згадував, який говорив про ядерну зброю, він говорить про те, що наразі Україна має весь спектр озброєння аж до F-16. А, ну, все зрозуміло. Так, і логічно, чому так довго ці рішення приймалися. Тобто, тут вже можна робити припущення про те, що це теж була така, знаєте, поправка на непрогнозованість Росії, але нічого не сталося. Знаєте, хочеться нашим друзям подякувати, і про коли вони нам передали зброю, але... Якщо там хвилини залишилися, то я спробую, як то один там каже, буду краток. Да? Да, F-16, танки Абрамс, це дуже добре. Але в якої кількості? Хочу нагадати, коли була буря в пустелі про Саддама Хусейна, про якого ми згадували, там теж використовувалися танки Абрамс. Ну, наприклад, просто про танки, не про F-16. Там використовувалися 3 тисячі танків. На відміну від 30 танків, які передали нам наші партнери. Да, тоді вони досягли швидко і досягли суттєвого результату. Тобто, де їде в нас зараз 5 танків Абрамсів, там їхало 500. Ну, така різниця. Розумієте, да? Тобто, 5 танків – це взвод, а 500 – це армія танкова. Ну, так, на всяк про всяк випадок. Тому F-16-х це непогано. І вся зброя, яку нам продають, це непогано. Але коли треба було нищити Саддама Хусейна, наприклад, армію, яку захопив Кювейт, і там армія була менша, ніж армія Російської Федерації, то тільки томагавки було запущено 280. Ну, це питання кількості. Та, тому, певно, Роб Бауер говорив передовсім про, ну, скажімо, широту арсеналу, але кількість вона відіграє ключову роль. Будемо цим резюмувати. Нагадаю, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, я вам вдячний, майор запасу з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.